Доброго здоров'я, шановні краяни! Сьогодні ми вас запрошуємо в музей мистецтв Прикарпаття. Саме тут розгортається, чи розгорнуто вже, точніше сказати, виставка відомого в Україні художника Михайла Васильовича Дирбовки, нашого краянина, уродженця села Котиківка, що межує із Городенкою. Пане Михайле, ви тут представляєте в основному живопис, але я знаю, що ви маєте гідний доробок і в різьбі, і ще десь в чомусь там десь. Але ми, очевидно, почнемо з того, ваше входження, ваше наближення до мистецтва, чим воно було обумовлено, цьому сприяла сім'я, сприяв якийсь випадок, чи, може, так воно само собою і склалося? Мені трудно сказати, коли то почалося, бо то ще почалося, певно, з дитинства, коли хотілося малювати, хотілося відображати цей навколишній світ у барвах, в лініях. А потім мені в кінці, після 7 класу, пощастило поступити в Косівське училище прикладного мистецтва, де я дістав фахову підготовку по рисунку, живопису, різьбі, композиції, скульптури. І це мені пригодилося в моїй подальшій творчості. Хочу сказати, після цього я ще закінчив художній інститут у Львові, інститут прикладного мистецтва. І так доля розпорядилася, що мене направили в Тернопіль, і там почалася, по суті діла, моя така вже свідома творча діяльність, виставочна діяльність, виробнича робота. І всі оті от досягнення то я, по суті діла, здобув на теренах Тернопілля. Але ми будемо про ці ваші досягнення, зокрема, на теренах Тернопілля, але все ж таки хотілося б дещо уточнити. Я знаю, що в тому такому встановленні, наближенні, точніше, до мистецтва, велику роль відіграла мати Євдокія. Ось вона родом з гірського краю, ось займалася і паперовою витинанкою, і робила ружі, ну і була доброю майстринею писанкарства. Ну, вплив матері то є безперечний, бо то треба віддати належне матері і є глибокому розумінню отих дитячих задатків. Ну, бо батько є батько, там треба була така фізична робота, а мама вже оті от порухи душі дітей розуміла і всяко тому сприяла. І та завдяки матері, то, по суті діла, я і поступив у Косівське училище, і там вже досить фахово нас готували як спеціалістів, і є непогані, мені здається, здобутки і в різьбі по дереві, і в інших видах мистецтва. І тут вплив матері беззаперечний і не підлягає сумнів. Я знаю з попередніх наших розмов, що добрим таким певним якимось зарядом для вас в тому часі, коли ви були студентом чи учнем Косівського училища декоративно-прикладного мистецтва, зіграв священник, чи то за Кришори, чи то з Текучої, ви, здається, були на канікулах, і там ви робили етюд. Чи це було завдання, чи це було, так, як кажуть, самовияв, такі наближення. Чому саме ваш вибір там, а чи там ще в ті часи були гарні архітектурні будівлі, були краєвиди, чому церковця потрапила, як кажуть, під пензель молодого митця? Та то трудно сказати, бо то є дитина почала, по суті діла, дитина 15 чи 16 років, і я перший пішов на етюди,
Ну, і саме краща будівля, яка може бути в селі, це є церква. І так сталося, що я ту церкву намальовав перший раз у житті олійними фарбами, бо до того тільки акварель. Перепрошую, це акришора чи текуча була? Це було акришора. І так сталося, що я гостював той час у своїй бабусі. І так сталося, що священник йшов перед хатою, і бабуся покликала священника похвалитися, що там внук намалював. Ну, а оскільки то ще ті 60-ті роки, так спеціалістів не дуже було багато, та він подивився на мого етюда, сказав, що ніби гарно, і спитався, чи не міг би я дещо там підправити, значить, в церкві, бо їм там десь з канцелярії тоді дали завдання всі греко-католицькі символи замалювати. А кажу, тобі є фарби, то ти вже так дивишся, вмієш малювати, давай підемо в село Текуча, бо він там на парафії. І кажу, а церковця була на той час православна, так? Тоді всі були православні після 46-го року. Якраз то греко-католицькі ті всі символи, там серце, меч в серці, там і так далі, всяким чином старалися знищити, переробити на московсько-православний лад. І ми взяли фарби, пішли в село Текуча. Ну, то там ікони, де були ніби літографії під шклом, то було легко. Зверху я намалював, значить, там замалював то серце. На склі намалювали, так? На шклі, не на літографії, а на самому шклі. І воно там пішло. Гірше було, коли треба було хоругву переправити. Там вже безпосередньо треба було на полотні. Але я став, подумав і вийшов з положення. І ще священник попередив, каже, ти так зроби, дитина, щоб то можна було потім здерти. Був далекоглядний, так, напевно, чоловік? Напевно, я не знаю. Я собі подумав, як то так, така держава, така релігія, як то так. Він каже, сину, все може статися в цьому житті. В непевному світі, так, такому. І я придумав, я взяв свічки. Закапав там, де ті були, значить, символи цього, і зверху акуратненько замалював олійною фарбою. І мені зараз самому цікаво, чи та ще коругва є, чи вона збереглася, чи її відшкрябали, чи так і висить з тим. Ну, але був такий випадок в моєму ще молодому житті. То я так збагнув, Михайло Васильович, що вже тоді, вам десь тоді було років 15-16, так? Та так, то ще були перші курси десь. Ну, одним словом, дітвах. Ще був дітвах, але що? Вже з пензлем. І раз священник запросив до храму, то видно, чоловік, ще раз повторюсь, був далекоглядний, і він відчув, що з цим молодим юнаком можна мати справу, тим більше, що він вам дав, як кажуть, кинув на розум таку фразу, що нічого тут не може бути вічного на цій грішній землі, все воно може змінитися, що зрештою і сталося. Заставило мене задуматися над цим життям, що то є не все стало, не все. І тепер я, Михайло Васильович, вже так достеменно на всі 100% збагнув ту вашу таку ревність творчу, ту таку вашу прихильність, вміння і здатність прислужитися рідній українській церкві. Я знаю, що, зокрема, на Тернопіллі ви дуже і дуже багато зробили і в нових храмах, і в давніших храмах щодо поновлення, щодо іконостасів і так далі. То, будь ласка, кількома такими колоритними штрихами, якщо можна, де і що вам, як кажуть, вдалося. Ну, вже, значить, після закінчення тої перебудови, тоді можна було вже
оформляти ніби храми, вже храми почали переходити у власність громади. І громади старалися, вони і так були ніби непогані, але за віком, бо то ж не давали малювати, і не було навіть таких спеціалістів, за віком деякі вже там розписи, а деякі нові храми, значить, вже почали нищитись, і треба було то підновити. Я можу похвалитися, що я за своє життя особисто десь намалював і нових оформив 10 храмів. Я вже не рахую тих церков і тих, де я був просто, ну, як запрошений там дещо. Як консультант, порадник, так? Ні, як консультант, порадник і виконавець, бо то ж таке діло, радити добре, але треба ще і зробити, і щоб люди... Щоб громада була вдоволена. Щоб люди з побожністю і душевним трепетом підходили до тої ікони, то і дуже важливо. Мені кажуть люди, що мені то вдалося. Але я знаю, десь я читав, що ви, і крім того, що робили там розписи, поновлювали старі іконостаси, ви десь і зробили новий іконостас, в якому зі сіл Тернопілля. Є таке село Чагарі на Тернопільщині, де мені пощастило зробити, повністю оформити церкву і зробити іконостас. Теж повністю це я робив і одну, і другу роботу. І це люди тепер, коли приїжджають, то я там навіть недавно був, бо треба було сфотографувати роботи, ще мене пам'ятають і раді, що я там приїхав і не забуваю дорогу до їхньої церкви. І ще до цього часу гарно стоять ті ікони намальовані, і іконостас збережений в чудовому стані. Я задоволений, і люди задоволені. І, шановні краяни, вам хочу нагадати, що сьогодні у програмі «Навзаєм» ми спілкуємося з відомим українським художником, нашим краянином, уродженцем села Котиківка, що біля Городенки, Михайлом Васильовичем Дирбовкою. За свій життєво-творчий час, відтинок, цей чоловік зробив надто багато і в живописі, і в різьбі, і не тільки. Ну, у продовження нашої бесіди, зокрема з акцентом на релігійну тему, примітно, що і тут, в експозиції виставки, і в каталогах ваших робіт є чимало храмів, архітектура сакральна. Що вас спонукає, як кажуть, наближатися саме до цього? Ну, насамперед, ота божественна краса, яка закладена у архітектуру цих споруд, це саме, і крім того, я знаю, навіть для увічнення їх по можливості на тих полотнах, щоб ті споруди не тільки були окрасою природи, а й інтер'єрів. І я люблю малювати ті архітектурні ансамблі, пов'язані з церквами, з якимись палацами, іншими такими визначними спорудами. Це сприяє навіть те, що організовуються останнім часом такі от творчі пленери художників, на яких я був запрошений, це і Збаражі, потім ми були у Зарваниці на пленері «Сакральне мистецтво». І мені хочу похвалитися, що, скажімо, ікону Зарваницької Божої Матері мені, верніше, з'явлення ікони Зарваницької Божої Матері мені одному з перших на Тернопільщині вдалося цю композицію зробити. Вона, до речі, тут представлена в експозиції на виставці. Потім мені ще намалював я і портрет кардинала Йосипа Сліпого
125-річчя цього року, якого святкує вся, ну, все... Цілий світ, можна сказати. Можна сказати, цілий світ, у всякому разі, всі греко-католики цілого світу, це точно. Михайло Васильовичу, я знаю, що коли ви були студентом Львівського інституту декоративно-прикладного мистецтва, так він, здається, іменувався тоді, ви мали дуже добрих вчителів, і, очевидно, доля вас звела з такими відомими особистостями, як Возницький, як на той час викладач Володимир Овсійчук. І були у вас певні якісь такі, ну, історії, пов'язані з реставрацією якихось там палаців, були якісь такі потуги пошанувати дещо із об'ємної сакральної різьби. То, будь ласка, що ви взяли саме від цих таких славних мужів? Перше, що можна взяти від цих людей, це їхню таку фанатичну закоханість у свою справу. І ту жертовність, з якою та справа робилася. Хочу сказати, що у 70-му році, здається, в 70-му році після першого курсу ми поїхали на реставрацію Олеського замку, який був в той час, ну, в страшному занедбаному стані, згорілий, значить, так далі. То ми були в тому першому десанті по реставрації. Коротше кажучи, ми зробили за тих два тижні студенти більше, ніж пару робітників за 6 років. Це раз. Потім нам прийшлося, як молодим таким хлопцям, їздити по Західній Україні і збирати залишки по церквах, які були закриті, знищені, перетворені під склади, але десь на карнизах, на висоті ще залишки скульптур. І ми ті скульптури доставали, діставали, і оскільки ми вже трошки розумілися на мистецтві, розуміли ту цінність тих робіт, і доставляли їх в Олеський замок для подальшої реставрації. Ну, це, очевидно, були роботи не пінзеля. Чи, можливо, і його? То, скоріше всього, що були вже учні його, пінзеля, але скульптури до досить високої мистецької вартості. І самі ми приймали посильну активну участь у відновленні тих інтер'єрів, які знаходяться в Олеському замку. Олеський замок реставрувався на протязі багатьох років. Ми були тим першим десантом, який започаткував і який, можливо, навіть там якісь започаткував традиції тих дальших реставраційних робіт, бо там потім досить часто на Івана Купали збиралися. Вся, можна сказати, вся інтелігенція Львова приїжджала відзначати Івана Купала в Олеський замок. В експозиції виставки примітно, що ваше тяжіння є до родинного осідку, тяжіння до родоводу. Тут ми бачимо і портрет матері, і портрет батька, і портрет дідуся, і бабусі. Це що є? Бажання, очевидно, духовно наблизитися і насамперед родині передати, як кажуть, таку візуальну пам'ять. Очевидно, що так. Чи ви можете по-іншому дивитися? Ну, для всіх є батьки, то є святе. І я щось задумався над тим, що ми скажемо, у всякому разі люди мого покоління, далі діда своїх предків не знаємо. А мені захотілося... Вони ж прожили життя, вони мріяли, думали, щось робили, чогось досягали. Старалися заради дітей, заради внуків.
так є. І вони мріяли, то все робили. І вони потім лишаються у безвісті. Але це є надзвичайно інтелігентні, високодуховні люди, які заклали, по суті діла, основи нашого мислення, навіть нашої державності. Тому я зобразив, тут є і дід у мене є, і баба, і тато, і мама. Чому? Бо, ну, по-перше, це є святі люди для мене особисто, а по-друге, вони заклали те відношення до мистецтва, і це моя якась така вдячність їм, і щоб навіть мої вже внуки пам'ятали за них. Шановні країни, я хочу вам нагадати, що сьогодні у програмі «Навзаєм» обласного телебачення «Галичина» ми маємо слушну можливість поспілкуватися з відомим українським художником Михайлом Васильовичем Дирбовкою, уродженцем села Котиківка біля Городенки. Тут, у музеї мистецтв, він організував виставку своєї творчості, свого живопису в основному. Михайло Васильовичу, я не знаю, бо тільки експозиція вашої виставки, ви її іменуєте ювілейною, хоча ваш ювілей ще не з таким аж дуже поважним віком є, так, цей ювілей. Ось ви ще повний сил, натхнення, бажання творити. Ось ви згадали, що ви на пленарах буваєте і берете участь в групових виставках і на рівні України, і за рубежем десь виставлялися, і багато ваших робіт є у колекціях приватних, так, приватних колекціях. Чому ви тільки сьогодні тут, у Івано-Франківську, представили живопис? Де ваші різьби? Чи їх так мало, що нема що виставляти? Чи вони десь розсіяні поміж люди? Коли я прийшов до праці у Тернопільський художньо-виробничий комбінат, там прийшлося мені робити різні роботи, в тому числі різьби по дереву, оформлення громадських інтер'єрів, це і кімнати урочистих подій, і, значить, дитячі садики, і школи. І прийшлося мені працювати в дереві. Ну, всіх робіт неможливо, я не можу навіть частину своїх живописних робіт, я тільки маленьку толіку привіз сюди, тому що, ну, зал більше не поміщає цих робіт. Хіба якщо будуть ласкаві мене ще раз запросити, то я постараюся вже зовсім інші роботи привезти. А відносно дерева, то переважно в громадських спорудах Тернопілля. Ну, і то іконостас зробив з дерева, і навіть для себе особисто, але нема можливості привезти все, що ти зробив за своє життя, бо то вже аж мені вже страшно щось говорити, скільки то вже років пройшло після закінчення навіть училища, а вже не говорячи про мій теперішній вік. А відносно ювілею, то я вам скажу так, що, ну, так вийшло, що коли мені було 70 років, це був 14-й рік, а 14-й рік, 2014 рік, всі ми пам'ятаємо, який він був. Так, який то буремний був час, то було не то, що до мистецтва, то навіть щось про те і думати не могло. Десь цілий рік. І мені так і не вдалося зробити виставку в той час, аж роком пізніше у себе у Тернополі. А тепер я вирішив, що я буду чекати, поки там буде десь там 120, ну, 70-75 і так далі. То я вирішив, ну, показати свої роботи не тільки в Тернополі, а і на Франківщині, звідки я родом, де моє коріння, де душа, значить, тягнеться до цього краю. Ну, і таке. Такі от речі. Михайло Васильович, я достеменно знаю, бо ще раз повторюю, дещо начитався, і не тільки,
що ви себе як творча особистість відчували в тих юних роках, ви танцювали, ви співали, чи зараз потяг до того такого духовного азарту ще залишився, чи це все лишень такі ще, лишень спогади приємні, чи може не дуже приємні? Ну, приємні спогади. Був такий гріх в моїй молодості, любив танцювати, співати може менше, бо коли танцюєш, співати вже не можеш. От. Але навіть було таке, що, скажімо, на Кутківці я організував танцювальний гурток і, можливо, вперше на сцені сільського клубу танцювали не діти школи, а вже діти, яким там 18-25 років. То це було таке. Правда, то тривало недовго, бо я потім поступив в інститут і вже продовжувати не було кому ту справу. Люблю я танці, люблю я спів і щиро радію, коли наші митці на цій стезі добувають висот. І ви не сказали, що дуже-дуже люблю рідний край, природу, довкілля, своєрідну архітектуру. То все ж таки, Михайло Васильович, ну вже, як мовиться так, на розходини. Зараз рука тяжіє до пензля, чи, можливо, і тяжіє до різця? Скоріше до пензля, і поясню чому. Тому що пензлем можна сказати те, що ти хочеш, а до різця, ви розумієте, коли треба щось різьбити, виконувати в матеріалі, це вже потребує громадського запиту. Щоб просто так людина робити, як то кажуть, заради того, щоб робити, то вже... Зрозуміло, бо тут витрати так. І матеріальні, і фізичні, так. Ну і ще треба мати певне обладнання, скажімо, навіть ту дошку простругати, я вже не кажу, що там різьбити і так далі. То треба мати обладнання, треба мати місце. Якщо вже є громадський запит, скажімо, якась громадська споруда, чи там ще щось, хтось тобі замовляє якусь роботу, ти, звичайно, вкладаєш душу і серце, і весь свій талант, і виконуєш. А просто так робити, це дуже тяжко. Живопис трошки інакше. Тут, якщо навіть його запиту нема, можна поставити в куток і чекати, коли прийде, як то кажуть, запит. Хто має прийти за ним. Той, хто має прийти. І такі часом речі бували, що чекаєш декілька років, потім приходить людина, їй якраз в тої... І каже, Боже, та я вас так давно шукав, де ви були? Були такі моменти в моєму, що там якраз, о, того ми шукаємо, того нам треба, добре, що ми знайшли, добре, що ви зробили, добре, що так є. Чи цьогорічне живописне літо вже десь на полотні, на папері? Цьогорічне тільки починається. Зараз нас запросили на пленер у Більше Золоте на Тернопільщині. Там такий дуже гарний мальовничий куточок на Тернопіллі, якраз біля Дністра близько. І ми тільки-тільки почали. Ще. Тільки завезені матеріали, робота, пензлі і фарби, а ще не малював. Але думаю, що я ще пару робіт створю, тому що оці пленери дуже багато дають для розвитку, від спілкування з собі подібними художниками, які роблять в інших техніках, інших манерах, це збагачує один одного і мене в тому числі. Михайло Васильович, мені залишається одне єдине вам щиро подякувати за те, що ви, що ми перервали ваш процес творення експозиції і поспілкувалися з нами, журналістами обласного телебачення Галичина, ну і водночас і з нашими краянами. Будемо сподіватися, що ви зробите не кілька робіт, а ще дуже і дуже багато. Хай вам щастить!